час одягати маски і час їх знімати. Ось і пройшов цей буремний рік. Рік тривог, рік невизначеностей, рік стресів. Немає на планеті жодної людини, якої б він не зачепив. Пандемія, економічна, фінансова криза, підприємці, власники бізнесів, керівники фінансових відділів, бухгалтерів, всі стрепенулися, що робити далі. І, мабуть, прийшов час зупинитися, видихнути і замислитись над тим, що відбулося. Для когось цей рік, перш за все, рік випробувань. Для когось це рік можливостей. Але найважливіше те, що світ змінився назавжди. І ми ввійшли в епоху нової реальності. Реальності, яка змінює не тільки наш бізнес, не тільки економіку, яка змінює суспільство, яка змінює суспільні відносини. І в цьому є перелом епох. Я вірю в те, що кожен з нас прожив цей рік з осмисленням, з цими тривогами, які змінили нас і зробили нас кращими. Ми відчули, наскільки важливо підтримати один одного, наскільки важливо відчуття плеча, відчуття суспільної доброти, яке допоможе подолати спільно. Працюючи дистанційно, ми не стали чужішими. Ми не стали віддаленішими, навіть навпаки. І я дякую вам, що ви вірили весь цей рік в нас. І завдяки вам нам вдалося зробити масштабні проекти інвестиційні, понад 45 мільйонів євро. Нам вдалося зробити до сьогодні понад 550 проєктів в сфері фінансового аудиту трансферного ціноутворення. Я вже не злічу кількість аналітичних і IT-проєктів, які вдалося виконати. Дякую вам. Без вас це стало б неможливо. І без команди АІБ. Але людство, як ніколи, має здатність акумулювати свої зусилля, все людство, кращі розуми, кращі таланти, придумувати вакцини, створювати нові виходи, створювати нові винаходи, об'єднуватись, допомагати один одному і виходити з таких криз значно сильнішими, принципово сильнішими. Зараз саме такий час. На переломі епох прийшов час подумати про найважливіше. А що може бути найважливіше, як мрія? Велика мрія. Ви можете сказати, що в бізнесі мрій не існує, краще їх планувати, краще їх конспектувати. Так, коли мрію конспектуєш, формуєш, вона стає ціллю. Ілон Маск задався ціллю зробити людство міжпланетним. І це привернуло увагу найкращих розумів, найкращих сердець, найкращих талантів. Зараз компанія SpaceX разом із компанією Tesla – це найпрогресивніші, найдинамічніші компанії в світі. В Україні молода команда Міністерства цифрової трансформації на чолі з Михайлом Федоровим задумала зробити нову модель суспільних взаємовідносин із державою. І вони створили Дію. Я досі пишаюсь перед кожним іноземцем своїм цифровим паспортом чи водійським посвідченням. За цей рік ми зареєстрували дві нові компанії. І я впевнений, що Україна не відстає в цьому плані, хоча, безумовно, не без проблем і у нас. Зараз нова парадигма бізнесу, нова парадигма реальності дозволяє кожному взяти стільки відповідальності, скільки він може. Геонезалежно. Ми працюємо на Австралію, ми працюємо на Європу, на Сполучені Штати. Немає значення, де ви сидите. Перед своїм монітором, перед своїм екраном ви можете відчути цей вітер змін. І тоді вибір за вами. Чи брати щит, щоб захищатись від цього вітра, чи розправляти вітрила і спрямовувати свій човен вперед до перемоги. Так, мрії керують світом. І велика мрія є у нас. У 2020 році ми розпочали AIMAP. Це платформа
розвитку бізнесу, пошуку клієнтів з використанням штучного інтелекту. У нас стало понад 54 клієнта, а також цей проект отримав підвищену увагу закордонних партнерів і потенційних інвесторів. Також в 2020 році започатковано два платформних сервісу. Це сервіс AI Media, пов'язаний з медійним виробництвом і формуванням цифрових систем для бізнесу. А також AIM Академія пов'язана з навчанням саме проблемно орієнтованим і підходами, які докорінно змінять нашу систему навчання і систему підготовки і дітей, і дорослих. І це все можливо саме тому, що ми мріємо. Ми віримо в те, що люди, таланти мають займатися тим, що вони люблять, і не витрачати свою енергію і час на те, що вони не люблять, але що вони або що вони вважають зайвим. Тому я вам бажаю новорічні і різдвяні свята зустріти в колі найближчих людей, своєї родини, за широким столом, навіть якщо хтось буде за монітором, за тисячі кілометрів, чокніться з ними від душі, згадайте все, що було, як воно все пройшло, для того, щоб в 21-му році, набравшись сил, натягнути свої вітрила бізнесу, особистого життя і зробити 21-й рік дуже і дуже успішним. Я бажаю вам успіху, вперед до перемоги! Thank you.